Реформа системи охорони здоров'я – одна з найхвилюючих тем сьогодення. Адже в цьому році нас чекає другий етап. Роз'яснити, які нововведення нам варто очікувати і відповісти на питання, сьогодні повинен був заступник міністра охорони здоров'я України Дмитро Луфер. Брифінг з його участю був намічений на 10-ту годину ранку. Ось тільки до журналістів вийшли директор Південного департаменту Національної служби здоров'я, заступник голови Одеської облдержадміністрації та директорка Департаменту комунікації Національної служби здоров'я України. Вони постаралися донести головні меседжі. Отже, з 1 квітня лікарні мають бути оснащені всім необхідним обладнанням, лікарськими засобами, мати лікарів відповідної кваліфікації та рівня практики, щоб будь-який українець міг отримати гарантований державою пакет послуг. Якщо медичний заклад не буде відповідати вимогам, то лікарня не отримає фінансування. Глава обласного управління охорони здоров'я відразу запевнила, що у нас все йде за планом, і всі установи будуть готові до призначеного терміну. Ми маємо 92% закладів охорони здоров'я, які готові до контрактування з Національною службою здоров'я України. Цей показник входить в шістірку найкращих в країні. І на сьогоднішній день наші менеджери і головні лікарі, скажімо так, вони свої заклади ретельно готують для того, щоб заключити договори, отримати відповідно за відповідними пакетами послуги і успішно працювати. Другий, не менш важливий момент – всі процедури будуть ділитися на екстрені та планові. Так, в першому випадку допомога надається абсолютно безкоштовно, але тільки 3 дні. До речі, зараз лікарні повинні визначитися, яку саме спеціалізацію вони собі візьмуть. Тільки після цього з ними підпише всі необхідні документи Служба охорони здоров'я України. До речі, пацієнт сам зможе вибрати установу, в якому захоче лікуватися. Потрібно відзначити, що в нашій області вибрати буде з чого. 39 закладів планують подаватися на пакет стаціонарна хірургічна допомога, 60 закладів на теренах Одещини на терапевтичний стаціонарний пакет, 29 на пологи, 10 на гострий інсульт. У нас дуже розголошена і дуже спроможна реперфузійна мережа для допомоги, медичної допомоги з таким станом, як гострий інфаркт міокарда. І найцікавіше, якщо ви звернетеся до лікарні з проблемою, а даний заклад спеціалізується на інших хворобах, то допомогу вам нададуть, ось тільки заплатити за дані послуги доведеться зі своєї кишені. Ну і найголовніше, покваптеся зробити висновок декларацію сімейним лікарам, якщо досі цього не зробили. Адже в іншому випадку усі послуги охорони здоров'я для вас будуть тільки на комерційній основі. Якщо він не має декларації, не має електронного направлення, то лікарня може вполне офіційно стягнути з нього кошти, тобто надати послугу цю платно. Тому, будь ласка, шановні пацієнти, якщо ви хочете скористатися тими можливостями, які надає держава, укладіть декларацію і майте електронне направлення на всі планові операції, дослідження. Без електронного направлення можна буде звернутися тільки до стоматолога, гінеколога, психіатра. Ну а поки підготовка до другого етапу йде ще повним ходом. І у медустанов залишається все менше часу не тільки для того, щоб визначитися зі своїм профілем і провести все по встановленим стандартам, а й завершити реорганізацію. Адже, по суті, поки лікарні не стануть некомерційним підприємством, розраховувати на гроші НЗСУ не варто. Плюси реформування системи охорони здоров'я все ж є, і вони немалі. Нарешті на чолі кута ставиться пацієнт, за яким, до речі, йтимуть гроші. А значить, лікарням і поліклінікам доведеться боротися за пацієнтів кращими умовами, фахівцями, увагою. Так декларують реформатори, а ось чи вийде це у них, виходячи з сьогоднішніх реалій, поки не зовсім зрозуміло. Що ж, поживемо, побачимо.